Дуже класний ксилофон з паличкою. Розмір іграшки великий, іграшка якісна, міцна, брендова. Паличка запихається в рот крокодила. Можна нажимати пальчиком, можна паличкою. Іграшка йде ще як каталка, можна тягнути хвилькою, їде. Паличка не загубиться, так як прикріплено. Стан іграшки хороший. Колесика трошки мають потертості. Іграшка може мати такі подряпинки незначні.